Розігріти їжу без вогню – саме таку перспективу відкриває компанія Rock'n'Roll. З першого дня війни вона переформатувалася з доставки їжі на її приготування. Наразі куховарі для українських захисників та переселенців, але так, щоб страву можна було розігріти в польових умовах. Як ще один дніпровський бізнес наближає перемогу України, наша Вікторія Вахрушина розповість. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну компанія Rock'n'Roll стала на вогінні рейки. Почала готувати для захисників і переселенців. Термін придатності страв – до 10 днів. Спочатку виготовляли для Дніпра, згодом почали відправляти і в області, які найбільш постраждали від окупантів. Допомагають і благодійники. Ми розробили такий спосіб готовки і упаковки їжі, який дозволяє її комфортно переміщати на великі відстояння, щоб їжа не висипалась, не переливалась, і також, щоб її можна було розігріти в містах, скажімо так, де немає комунікації, де люди винуждені знаходитися, жити в підвалах, знаходитися, жити в метро. Готують командою щодня майже 1500 порцій. Сьогодні у меню – рис з куркою у підливі та томатами. На таку кількість порцій йде щонайменше 200 кілограмів рису, зазначають кухарі, та майже стільки ж курятини. А головний секрет смачної страви, кажуть, готувати з любов'ю. Ми стараємося готувати дуже смачно, готуємо на совість. Ну, я спеціально раніше приходжу, пізніше виходжу, тому що розумію, що треба готувати. Бо є люди, які потребують цього, яким потрібна допомога, які могли б неділями не їсти. Готові страви фасують і пакують. Спеціальну пищову пленку, з них состоять пакети, ми в них накладаємо приблизно 250 грам риса. Затем накладається м'ясо з подливою около 100 грам, 110 приблизно так. Затем ми при помощи спеціальної машини їх вакуумируємо, тобто створюємо вакуум, щоб длительного хранення воно було. Собственно, це виглядить приблизно от так. Далі до пакунку додають спеціальний пакет-грілку. Відтак підігріти їжу люди зможуть без вогню. На кожному пакунку – інструкція. Все, що знадобиться – лише додати води. Грілка працює таким образом, що хімреагент плавить фольгу. Тобто, поки є фольга, виділяється тепло. Щоб запустити реакцію, нам потрібно додати сюди води. У складі реагенту – мідний купорос, сіль та фольга у певній пропорції. Це совершенно безпечно. Вот, пошло выделение тепла. Дальше мы кладем пакетик наш и сверху накрываем чем-то для удержания тепла. В таком виде ждем пару минут. Декілька хвилин і все готово. Додати свого тепла можете і ви. Для цього треба замовити суші або піцу і додати до замовлення такий пакунок. Вартість – 70 гривень. Їжу відправлять захисникам та переселенцям. Більше про те, як ще можете допомогти, за телефоном, що бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».